Сунак полишає свою посаду в Великій Британії. Знаєте, ну що був Сунак, що нема Сунака. От нічого не зміниться. Борис Джонсон свою роль колись виконав. Я вас попереджував, що європейських лідерів будуть міняти, що вони не зависали індивідуально на інших чиновниках, зокрема на чиновниках в Україні, тому що, знаєте, дружні відносини потім, та давайте, ми ж з тобою. Ні-ні-ні, в Європі так не буває. Їх часто змінюють для того, щоб ось такого кумівства, там, панібратства, воно не приживалося. І це нормально для політиків, для чиновників. 5 років побув – свободен. Або менше, якщо, наприклад, тебе в плагіаті виявили, а ти все одно міністром сидиш, да, і тебе нічого не викоренить абсолютно, тому що ти можеш кожному рот закрити. От хто каже там про російський, все, всі сидіть рівно. Там чиновника зловили на хабарях, нічого подібного, все нормально, всі, хто говорять про російський. А от в європейських країнах отаке буває. Ви знаєте, нічим не запам'ятався мені Сунак, от абсолютно нічим. Але от якби Сунак був тоді, коли був, я не знаю, якби історія склалась, можливо, і все було б не так трагічно, як є нині. Не знаю, тяжко сказати, історія, вона не може переграна бути ще раз, але історія може дати уроки. Уроки, як не треба робити. От мені здається, що за останні 2, 5, 10 років Україна пережила стільки всього, з чого можна зробити стільки уроків, як не треба робити. Що нам потрібно просто останні 10 років вивчати, як в кожному університеті, в кожній школі, і по ньому ще й ЗНО здавати. ЗНО здавати. Тільки треба, щоб написали цю історію не українські чиновники і не українські історики. Бо напишуть так, що ти будеш дивитися на цю історію, ти її пам'ятаєш, але будеш не пізнавати. Це дійсно, я ж пам'ятаю інакше. Так було. Колись бабуся моєї мами, то коли моя мама приходила до школи і читала підручники з історії, то бабуся розповідала: дітки, що ви там читаєте, було все не так. От оце все не так, оте совкове, воно продовжується, на жаль. Ну, а Руші Сунак був, чи як його там, чи Суріс Сунак, чи Сурік Сунак, не знаю, як його. Ну, коротше, давай, до свидання, буде новий. Сказали, що підтримка України залишиться на тому ж рівні. Да, на тому ж рівні. Будуть обговорювати F-16, будуть обговорювати, як вони нас підтримують, і будуть продовжувати нам видавати кредити. Ну і землю нашу підкуповувати там різними законодавчими ініціативами. Знаєте, звідкись прилітають ініціативи в головах народних депутатів? Ми думаємо, ой, які, самі придумали. Ні, часто не самі. Часто це от якраз. Коротше, Телеграм, Ютуб, Шапці профілю, підписуйтесь, щоб бути